У нас взагалі реформа харчування почалася набагато раніше, ніж вона розпочалася по всій Україні. Ну, саме з того, що діти одеські досить вибагливі у питань вживання їжі, і ми розробляли власне авторське меню, яке дозволило нам врахувати всі вікові потреби, всі потреби споживання норм продуктів. І коли встановлювали його вартість ще у 2020 році, ще тоді визначали, що воно є досить економним з питань того, що нам необхідно і виконати норми, і вписатися певним чином в досить широкий бюджет харчування, а він дійсно великий. На сьогодні в нас є одна особливість освітнього процесу. Вона пов'язана з тим, що кількість місць в укриттях в школах значно менша за кількість дітей в школах взагалі. Тому ми виводимо дітей позмінно і виводимо в першу чергу основні предмети. Для того, щоб діти могли очно вивчати математику, фізику, хімію, українську мову, таке інше. І виходить, що коли школа працює умовно в нас в три потоки, діти знаходяться очно по 3-3,5 години в закладі освіти. І при такому розкладі, коли дитина приходить о 8, а о 11:30 вже йде додому, поснідавши вдома, ми відзначаємо, що діти, які виходять очно, все менше споживають сніданки. Звичайно, щоб врахувати всі особливості цього процесу, ми звернулися до батьків. Запитали їхню думку. Третина відповіла нам на запитання, як нам організувати з початку навчального року, залишити так, як є. Ну, ми розуміємо, що ми непогано дійсно попрацювали, і харчування достатньо і калорійне, і гарне зовнішньо, тому батьків воно задовольняє. Більша частина батьків все ж таки погоджується з думкою, що необхідно організувати харчування в першу чергу тих дітей, які не харчуються вдома з різних причин або потребують певної підтримки від міста. Є встановлений законом перелік категорій цих дітей. Всі знають ці категорії, це більшість соціально вразливих верст населення, але ми пропонуємо сьогодні рішенням сесії міської ради додати до цього переліку дітей не тільки загиблих захисників України. Ми щиро бажаємо, щоб таких дітей в нас було якомога менше, але вони в нас вже є. Але дітей, захисників і захисниць України, учасників бойових дій, всіх взагалі. Таким чином, даний проєкт рішення – це не про гроші. Ми збільшуємо вартість харчування і в школах, і в дитячих садочках відповідно до зростання цін і у коефіцієнтах до зростання цін не тільки на продукти, але й на світло, воду, інші енергоносії. Але й при цьому збільшуємо перелік тих категорій, які буде харчувати місто за рахунок міського бюджету. Тому просимо підтримати його, залишити 20% співфінансування за харчування дітей у дитячих садочках, як такий момент соціальної підтримки дітей маленьких, батьків маленьких дітей, і підтримати нашу пропозицію все ж таки харчувати, надавати за рахунок міста дітям пільгових категорій, які навчаються в першу зміну – сніданок, дітям, які навчаються в другу зміну – у другій половині дня – обід. І коли ми порахували всі ці кошти, ну дійсно це питання не економії міського бюджету, а раціонального витрачання його коштів і забезпечення потреб тих верст населення, яким дійсно потрібна ця послуга. Щоб отримати цю послугу, ми протягом серпня проведемо збір необхідних документів. Нам необхідна довідка. Всі категорії про неї знають, тобто вони вже традиційно харчуються. Довідка про приналежність до родини з малозабезпеченої родини або за наявності дитини з інвалідністю. Тим дітям, батьки яких сьогодні є учасниками бойових дій, теж необхідно буде принести відповідну довідку про це. Вони знають, бо вже сьогодні приносять, щоб позачергово отримати путівку до дитячого садочка або до бажаної школи. Тобто це довідка встановленого зразка.